навчився. Ігор Івасиков працює рятувальником майже 7 років. Отримав профільну освіту в училищі у Вінниці та закінчив Черкаський інститут пожежної безпеки. Надзвичайні події з побутових причин під час війни виникають нечасто. Ігор говорить, що за весь травень лише одного разу гасили машину, що загорілася в гаражі на проспекті Центральному. На виклики, пов'язані з наслідками обстрілів, виїздять, незважаючи на повітряну тривогу. Для нас ще це нічого не означає. Треба все одно їхати і рятувати, і допомагати, і гасити пожежі. За 100 днів повномасштабної війни найбільше вражень у нього, як і у колег, які тоді працювали разом з ним, залишились від рятувальних робіт у будівлі обласної ради та облдержадміністрації, в яку 29 березня влучила крилата ракета. Будинок розташований від цієї пожежної частини на відстані близько 1 кілометра, тому він з колегами одразу опинився на місці. Перш за все, ми почали шукати потерпілих, евакуювати людей поповерхово. Було люди з дуже важкими пораненнями, вони самі не могли ходити і прийшлося їх на ношах евакуювати. Підвестися сходами, каже Ігор, вдавалося лише у правій частині будівлі. В лівому крилі, куди влучила ракета, рятувальники могли працювати тільки з автодрабини. Розбирали завали 10 днів. За протоколом, поки не знайдена кожна людина, яка опинилася під завалами, роботи не припиняються. Вперше виносив загиблих, це було тяжко морально переносити, тому що розумієш, що це люди, в них є сім'ї, так, а ці обстріли забирають життя. Це дуже прикро. Можна сказати, що Микола продовжив сімейну традицію – рятувати життя. Його мама та бабуся – лікарі. Після закінчення Миколаївського фахового коледжу транспортної інфраструктури та служби у Збройних силах України прийшов до Державної служби з надзвичайних ситуацій. Працює рік. Найчастіше було працювати після обстрілів, тому що це небезпечно, ризики обвалу. Мої функції – забезпечити подачу води, тобто прокласти рукавну лінію, до під'їзду, на поверхи та забезпечувати рятування людей, тобто виводити якимись методами, рятувати. Це найважливіше. У штаті Державної пожежно-рятувальної частини номер 2 – 44 співробітника. 4 караули, які складаються з начальників караулу, командирів відділень, пожежних рятувальників, водіїв та диспетчерів. Основна сфера відповідальності у частині – у Центральному та Заводському районах Миколаєва. Але за необхідності можуть відправити до інших районів міста і в область. Марія Савицька, Федір Бондар, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.